Такою дорогою не здивуєш мешканців вулиці Артилеристів, що у Дніпровському районі Запоріжжя. Цей пекельний шлях змушує триматися в тонусі навіть бувалих далекобійників. І така проблема, кажуть люди, виникла дуже давно. Я живу зі 94-го року. От ця проблема така є. І шлях до селища стає неабияким випробуванням для всіх. Та якщо ж місцеві, сцепивши зуби, хоч якось ідуть. Ви не спрашуєте, як ноги, воно і так тяжело йти, а якщо по цій дорозі, так взагалі. То ось курсувати та їздити цією марсіанською дорогою автомобілістам завдання зовсім не з легких. Мешканці кажуть, цим шляхом діти ходять до школи, дорослі їдуть на роботу, віряни до церкви. Але після опадів ці ділянки стають ще більш небезпечними, і люди іноді змушені залишатися вдома. Це беру лично, стоюсь вдома, коли лівень, дощ, слякоть, там невозможно пройти, тому що ребенок зі своїми сапогами тоне. Об'їхати ями без наслідків неможливо, скаржаться мешканці. Кожна прогулянка, особливо для мату з дітками, стає справжнім атракціоном. Ми жили не в частному секторі, коляска їхала ідеально ровно, тобто ось так от колеса. Зараз ви можете подивитися, у мене колеса ось так, опора, вона просіла вже. Далі буде ще хуже, а мені якби ребенка теж потрібно возити. Можливості покупати кожен сезон коляску, ну якби я не настільки багато заробляю. У ями постійно влітають десятки машин. Вони рвуть покришки, колеса, і за ремонт власникам доводиться платити тільки зі своєї кишені. А для деяких жителів ця дорога взагалі перетворилася у завдання на виживання. Я ступила і поламала ногу. Мені зробили операцію. Не буду говорити, скільки це стоїть. Ну, от до сих пор у мене все стоїть. От тут шрам. Йшла зимою і нечаянно наступила, не видно, не туди. Я опять поламала праву ногу. От я на цій дорозі дві ноги поламала. І хто відповідає за цей шмат асфальту, досі невідомо. Самі ж місцеві вже неодноразово били на сполох та влаштовували протести. Позапрошлом году там водоканал делал ремонтные дороги. И когда все засыпал, как-то неправильно сравняли, там какая-то большая ступенька. Она всегда была большой ступенькой. После ливня она смылась еще больше. Представники адміністрації намагаються пояснити, чому замість асфальту люди до сих пір бачать тут ями. Здесь сделано три проекта в 2005 году. С 2005 года департамент инфраструктуры и районная администрация пытается вставить эти объекты в планы строительства. Жителі кажуть, власним коштом відремонтувати дорогу не під силу. Тож, мовляють та благають вже почути їхні прохання відповідальних посадовців. Наш город не може його обеспечити. Говорить, що проект дорогой. Нас устроїть навіть крошки закатати якусь техніку. Я, наприклад, як ініціатор групи, я не можу заставити стариков махати лопатами цей асфальт кидати. Тому сміливо можна припустити, влада шукати гроші на дороги буде. Втім, ремонт дорожнього покриття в українських реаліях може затягнутися на роки.